Мешканці однієї з багатоповерхівок Рівного викликали поліцію через власника магазину, який знаходиться в їхньому будинку. Усе через те, що чоловік самостійно наніс на асфальт розмітку біля крамниці, заборонивши паркуватися поруч. Поліція, приїхавши на місце, склала протокол за самовільне нанесення дорожньої розмітки. Мешканці одного з будинків на вулиці Академіка Грушевського викликали поліцію через керівника магазину, що знаходиться в їхньому будинку. Вчора зранку чоловік самовільно наніс на асфальті розмітку. Як з'ясували патрульні, жодних дозволів у нього на це не було. На 66-річного чоловіка інспектори склали протокол за частиною 1 статті 139 Кодексу України про адмінправопорушення. Це самовільне нанесення дорожньої розмітки. Свої дії власник пояснює тим, що інколи було просто неможливо розгрузити товар через перекритий автівками проїзд. А відтак він хотів полегшити роботу працівникам магазину. Було зроблено помітки, розмітки для в'їзду, для зручності транспорту. Потім для того, щоб не завантажували, загороджували в технологічний вхід, в'їзди, під'їзди для вивантаження, для прийому товару. Нами було помічено отут не паркувати, написано надпис, і невеликий квадрат. Викликала поліцію голова ОСББ цього будинку, адже чоловік незаконно зайняв територію, яка їм належить. Він захопив територію, яка належить саме ОСББ. Він має право. Тут нема де ставити машини, розумієте? Ми так уже, я просто єдине, коли викликаю завжди поліцію, то те, щоб не ставили мені там, де поставили бруківку. Бо бруківку поклали, а вони зверху заїжджають на ті тротуарчики, це на тротуар. І заїжджають і ставлять машини. Оце я тоді викликаю. А оце, що він ще самовільно собі ставить, це мешканці вже з моєї позиції. Ми пишемо, ми скрізь інформуємо людей, що він незаконно все робить. Аби таких випадків не траплялося, в управлінні житлового комунального господарства розповідають, потрібно все робити згідно з законом, зібрати повний пакет документів та розробити схему організації дорожнього руху, яку мають затвердити у поліції, а після і в управлінні. В першу чергу земля відведена для ОСББ в користування, тобто ОСББ має право користуватися цією земельною ділянкою. В разі того будь-яких нанесення розміток і якихось там заборони паркування чи паркування – для цього треба розробити схему організації дорожнього руху, погодити її в поліції і подати до нас на координаційну раду по безпеці руху. Після чого, якщо буде позитивно розглянуто, то можна малювати ту розмітку. Тож, яким буде рішення суду та як закінчиться уся ця історія з землею, дізнаємося згодом. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.